Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чачко. Сьогодні о 15-й годині у місті Павія в Італії винесуть вирок Віталію Марківу. Він колишній солдат Нацгвардії. Його звинувачують у причетності до вбивства на Донбасі італійського фотографа Андреа Рокелі і його російського перекладача Андрія Миронова. Про це новинам повідомив голова об'єднання українців в Італії Олесь Городецький. Італійський фотограф загинув під час мінометного обстрілу 24 травня 2014 року біля підніжжя гори Карачун під Слов'янськом. Віталія Марківа затримали 30 червня 2017 року італійські правоохоронці в аеропорту Болоньї. З цього моменту він перебуває під слідством в Італії. Зараз у Павії під судом знаходяться земляки Віталія Марківа. І з нами на скайп-зв'язку один із них – голова Християнського товариства українців в Італії Олесь Городецький. Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося під залом, де проходить останнє судове засідання у справі Віталія Марківа. Сьогодні о 15-й годині за Києвом очікується власне рішення суду. Приїхало підтримувати свого земляка більше сотні українців з різних міст Італії. Географія величезна. Люди приїхали, їхали вночі, приїхали машинами, автобусами і, власне, перебували в залі. Віталій сьогодні виступив з останнім словом, в якому він сказав, що я є солдат, я є патріот України, я вірю в італійське правосуддя. Зараз суд пішов на нараду. Українці в залі присутні, всі одіті у вишиванки. Ми хочемо тим нашим оберегом, вишиванкою, власне, зігріти серце нашого солдата. Крім українців, які присутні тут, є також офіційні особи, депутат Верховної Ради Богдан Матківський, колишній командир Віталія Марківа, а також дипломатичні представники України, посол України в Італії, генеральний консул України у Мілані. Багато людей, власне, прийшло підтримати нашого земляка. З нетерпінням очікуємо на рішення суду і віримо в те, що якщо воно буде справедливе, сьогодні ми зможемо обняти Віталія на волі. Дякуємо, Олесю. Нагадаю, з нами на зв'язку був Олесь Городецький, голова Християнського товариства українців в Італії. Зараз вони разом з іншими земляками під судом у Павії підтримують Віталія. Також із Хоросткова приїхала Віталія підтримати і Марія Підодвірна. Я Марія Підодвірна з Хоросківського територіального округу, практично землячка нашого Віталія Марківа. І тут з нетерпінням чекаю нашої перемоги. Перемоги справедливості, перемоги правди, перемоги слави і добра для того, щоб таки упевнитися, що все ж таки світло і добро переможе, і справедливість переможе. Також Віталія підтримує Леся Малко із Тернополя, яка проживає у Павії. Я з Тернополя, проживаю зараз в Італії. І зараз тут я в Павії, в колі моїх багатьох друзів, які очікуємо виправдального вироку для нашого воїна-захисника Віталія Марківа. Сподіваємося на те, що ми зараз зустрінемо його і зможемо всі його обняти і привітати з виходом на волю, яку він заслуговує, яку вже чекає понад 2 роки. Віталій Марків родом із Тернопільщини, народився 16 серпня 1989 року у Хоросткові. У 2003 році разом із матір'ю і сестрою приїхав до Італії, де закінчив технічний коледж, отримав громадянство Італії, працював діджеєм. В Україну повернувся в грудні 2013 року під час Євромайдану, тоді в Києві був членом самооборони. Спочатку російсько-української війни став добровольцем у Нацгвардії України, далі підписав контракт. Був заступником командира взводу батальйону, брав участь у боях під Слов'янськом навесні 2014 року. «Укрпошта» з наступного року не буде доставляти пенсії, якщо Кабінет міністрів не виділить на це більше грошей. Тариф не змінювався останні 15 років. Гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський каже, що владнати це питання є час до вересня. Що на це відповіли в уряді, Дмитро Грінченко розповість. Листонуша Надія Приходько розносить пенсії в селі Смяч. Це північ Чернігівщини. Жінка розказує, раніше працювала в одному селі, а після реформ у Укрпошті за нею закріпили 5. І тепер за день обходить 1,5-2 сотні дворів. Приносить гроші, газети та різний крам. В основному беруть олію, вермішель, консерву, конфети, печені, все, порошок, мило.
Платять Надії Приходько 3200, які зараз тарифи на доставку пенсії, жінка не знає. Каже, якщо наступного року пенсії не носитиме, люди ображатимуться. На карточку, це ж нам ставить або банкомат, або комусь хтось, щоб просить, щоб хтось його знімав гроші. А так вони, ми принесли далі, вони гроші на руках, вони що, куди треба, туди їм і розподіляють. Надія заходить в хату Лідії Ворушило. Жінка саме білить піч. Каже, із хати виходить хіба в сусідню крамницю, а з села не виїжджала років 10. Скоро вже залавки мені дадуть, а не то. Ти не жена у двор принесе і каже, пожалуйста, на тобі гроші. А я куди пойду? І вона ж мені не обдурює. Мені карточка не треба, мені хай поштарка носить і все. Генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський написав відкритого листа прем'єр-міністру. Говорить, тарифи на доставку пенсії не мінялися з 2004-го. Нові два міністерства – інфраструктури та економічного розвитку – затвердили в листопаді 2017-го, а Міністерство соціальної політики не підписало. Виходів із ситуації, говорить, два. Перший – Мінсоцполітики таки підпише тарифи, другий – такий. Давайте просто винесемо це на відкритий тендер. На ринок. І нехай ринок скаже, скільки ця послуга коштує. Ми готові прийняти участь в прозорих, чесних тендерах на послугу доставки пенсій. Що відбулося попереднього року? Збитки по доставці пенсії – мільярд. Тобто ми взяли 400 мільйонів нормальної прибутку, зазнали мільярд збитку, отримали 500 мільйонів збитку в компанії. Віце-прем'єр Павло Розенко каже, час вирішити проблему ще є шляхом перемов. За доставку пенсії сплачують 2,5 мільярди. І збільшення суми, говорить віце-прем'єр, ставить під питання підвищення пенсій. Бо на доставку та самі виплати фонд має ті самі кошти. Ми не можемо сказати чітко, наскільки він є об'єктивним, завищеним він, заниженим, ну, і що все тариф вкладає «Укрпошта». Я думаю, що жоден уряд, який би він не був, не допустить того, щоб ну, пенсія українським пенсіонерам отримувалась. Торік у схожій ситуації «Укрпошта» і Пенсійний фонд дійшли згоди. Компанії компенсували 500 мільйонів на покриття збитку. За словами директора, суми вистачило на півроку. Дмитро Грінченко, новини. Понад 1000 осіб з Тернополя вирушили на дводенну всеукраїнську прощу до Зарваниці. Прочани мають пішки пройти 54 кілометри маршруту Тернопіль-Струсів-Зарваниця. Цьогорічна проща присвячена 30-річчю виходу з підпілля Української греко-католицької церкви, повідомив єпископ Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Теодор Мартинюк. Після літургії в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці учасників ходи реєструють та ділять на групи. Марія Топорніцька з села Ренів Зборівського району розповіла, чому вирішила долучитися до прощі. З метою, звичайно, за здоров'я своїх дітей, близьких та рідних і за добру долю України. Щоб нарешті закінчилася війна і був мир, спокій, злагода в нашій країні. Андрій Каплун – тернополянин. На прощу йде сам. Хочу попросити за здоров'я своїх рідних, своє, щоб було все добре в нас, ну, в мене, в родини, взагалі в всій країні. Волонтери сформували 28 груп прочан. У кожній близько 30 людей. Віталій Бойко допомагає учасникам прощі вже в 10-те. Ми йдемо колоною і допомагаємо утримувати порядок, щоб не розходитися, трошки може прискорювати темп, применшувати. Ну, якісь оголошення маємо. Між собою контактуємося через рації, які дає нам поліція. Виходимо з Тернополя, потім маємо Микулинці, Мишковичі, ночівля в Струсові. Наступний день, тобто завтра, ми йдемо Тютьків, Золотники і Зарваниця. Єпископ Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Теодор Мартинюк розповів, яка мета цьогорічної прощі. Цього року є 30-та річниця виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. І, як звичайно, з огляду на те, що в Україні є війна, ми молимося також за мир в Україні. Отже, це дві головні теми цьогорічної прощі. Ми на вулиці Йосифа Сліпого. Понад 1000 прочан у ці хвилини вирушає на всеукраїнську прощу до Зарваниці. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Про
Горлочани, які прямують до Зарваниці, дійшли до села Мишковичі, тобто пройшли близько 18 кілометрів, повідомила учасниця пішої ходи Ірина Терлюк. Зупинилися на відпочинок вони біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Наступна зупинка буде у селі Микуленці. Нагадаю, прощі до Зарваницького духовного центру відбуваються з 1989 року, розповів керівник прес-служби Тернопільської зборівської архієпархії отець Олег Харишин. Українська греко-католицька церква діяла в підпіллі 44 роки, з 1946 по 1989 рік. 17 вересня 1989 відбулась перша 200-тисячна хода віруючих Львовом. 29 жовтня греко-католики повернули собі першу святиню храм Преображення Господнього. І поки що у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Також наші інформаційні випуски переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтеся із нами.